Юні чернівчани взяли участь у конкурсі творчих робіт. Діти показали, яким, на їхню думку, має бути правильне поводження на дорозі. Захід організувала патрульна поліція Чернівців спільно з управлінням освіти міської ради. Дітки віком від 5 до 17 років малювали, створювали колажі та конструювали проекти на тему безпеки дорожнього руху. На розгляд журі представили більше 100 творчих робіт. Я намалювала дівчинку, яка переходить в незвичайному місці і слухає музику. Як ви бачите, тут немає зебри чи світлофора. І їде машина. Дівчинка цього не бачить і не чує. І їй загрожує небезпека. Не можна гратися на дорозі, скакати не можна. І треба дивитися. Тут їжджать дві машини, і вони можуть збити хлопчика. І це буде дуже погано. Я намалювала школу, пішохідний перехід. Дівчинка, яка йде в школу, і вона дотримується правил. Кращі роботи серед фотографій, малюнків та виробів декоративно-ужиткового мистецтва нелегко було обрати, стверджує організатор. Ми звертали увагу на те, щоб дійсно була розкрита тематика безпеки дорожнього руху, правильність оформлення малюнку там, чи технічного виробу. І також, щоб дійсно це була оригінальна ідея дитини, щоб вона не перемалювала, а сама придумала дійсно цю ідею. Переможців нагородили дипломами та вартісними подарунками. Уже у травні кращі роботи обласного відбору представлять у Києві на всеукраїнських змаганнях. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.